А далі в нашому ефірі історія Надії Капустиної. Жінка, колишня директорка історичного музею Дніпра, віддала цій справі 40 років свого життя. У далекому 2001-му вона відмовила Путіну і не віддала картину козака Мамая. Всю цю історію пані Надія розповіла нашій Олені Мендалюк у своїй квартирі, яку росіяни розбомбили напередодні Нового року. Це паскуда Путін. Пані Надія гортає велику книгу, присвячену Дніпропетровщині в пошуках тієї самої світлини. Президент країни-агресорки приїхав до Дніпра. Фото датоване лютим 2001 року. Сюди приїхав на зустріч з ним Кучма, який тоді був президентом. Ну, зацікавленість була в тому, що це область, що тут є південний машинобудівний завод, який випускає ракети-носії. Ну, це був найбільш потужний завод Радянського Союзу, тому в ньому були зацікавлені. Ну, як бачите, і зараз дуже зацікавлені, тому що почали його бомбити. В той час, на початку 2000-х, жінка працювала директоркою історичного музею. Її буквально змушували подарувати Путіну колекційну картину козака Мамая. Пані Надія відмовила, навіть під погрозою звільнення. Ми були не згодні. Це наша історія, і вона повинна залишатися саме у нас. Колекція формувалась історичного музею імені Яворницького з 1849 року. Перепрошую, люди століттями збирали цю колекцію, щоб ми віддавали наліво і направо. Пані Надія розповідає, як відмовила Путіну у розтрощеній ним же квартирі. 29 грудня армія країни-агресорки ударила ракетами по Дніпру. На другий вибух я прибігла до коридору, до вхідної двері. І тільки я туди зайшла, як повністю вся балконна група впала в квартиру. У квартирі, де жінка проживає разом із родиною більше 40 років, знесло балкон, усі вікна, а стіни посічені осколками. Скло пошкодило стінку, з'явилася трещина, ну, плафон, безумовно, був розбитий. Побутову техніку прошило і те, чого вже не повернути – старовинні ялинкові іграшки. Які, до речі, дуже багато років, я навіть скажу, більше 20-30 років. Ну, пошкоджена наша верхушечка, який теж десь було 30-35 років. Ми можемо щось порозбирати, поскладати. Цілілі речі перебирає Світлана, донька пані Надії. В момент ракетного удару вона була в укритті. Це її і врятувало. Ну, воно, мабуть, так пройшло просто по цій стіні, тому вона найбільше постраждала. З сусідами можна тепер розмовляти через стінку. Ми чудово один одного чуємо. Ну, ви оптимістичні достатньо. Як ви тримаєтесь? Поки тримаємося, а там подивимося, що буде за декілька днів, коли адреналін трошки попускає, то ну, вже починаються наслідки. У перший день після ракетної атаки не впасти у вічі допомогли колеги і сусіди, які прийшли допомагати. Нині родина живе у знайомих. До квартири приходить поволі прибирати далі. Але дивитися на усе Певнівичине, яке наживалося більше 40 років, важко. Тут прийшло і зрілість, і молодість, і дитинство доньки. Так що ця квартира, будемо казати, є домашнім осередком, очагом. На третю ніч я вже майже не могла засинати. Коли прийшло усвідомлення, оця гарячка пройшла, прийшло усвідомлення, це було важко. Ну і скажу відверто, важко дивити на свою оселю. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.